Вітаю. Сьогодні 2 березня. В нас в регіоні, в області ситуація залишається стабільно напруженою. Наші збройні сили тримають оборону, наносять удари у відповідь. На сьогоднішній день ворог вже обстрілює і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ так само. Сьогодні вже були прильоти в цивільні райони. Є поранені, на жаль, але, слава Богу, не було загиблих. Вже декілька діб поспіль гірську громаду повністю розстрілюють всі населені пункти з усього, що є. І гради, і смерчі, і міномети. Там залишилось, можливо, 20-30% будинків на всю громаду. От там дуже важка ситуація, і навіть ми не можемо якусь гуманітарну допомогу привезти. Ситуація з гуманітарною допомогою, вона важка, але поки що в такому середньому стані, тому що нам все ж таки вдається вирішувати питання з медикаментами. Ми домовились із інших областей, веземо вже на Луганщину і діаліз, і ліки для онкохворих. Знайшли водія. Ми зараз закінчуємо там переговори щодо отримання і відправки гуманітарних грузів, вантажів з Західної України, з Закарпаття, з Львівщини, щоб вони приїхали до нас. Штаб в Лідовому, він працює. Дякую всім підприємцям, які долучаються. Які долучаються до допомоги і військовим, і просто навіть своїм сусідам, один одному. Дякую підприємцям, які допомагають так само. Кожному дякую, потім вже особисто, а поки що так. Тримаємося. Все, що треба, будь ласка, ви залишайте або на телефони гарячу лінію, або в штаби, от як в Лідовому нашому, або на моїй офіційній сторінці. Тримаємось.